67 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни продовжують штурми на сході країни. Найбільше на Авдіївському напрямку. Там сили оборони відбили 23 атаки. Складною залишається ситуація у Мар'їнському і Куп'янському секторах. Ворог там теж йде в атаку та активно застосовує артилерію. Крім того, окупанти намагаються повернути втрачені позиції неподалік Бахмута. За минулу добу 11 атак. Штурмують Кліщіївку і Андріївку. За даними Генштабу, усі атаки ворога відбиті. Детальніше про ситуацію на українському Донбасі в нашому огляді. Ось він, прильот. Ось прямо сюди. Цю локацію в Кремінні нашим артилеристам здали самі пропагандисти. Так звані воєнкори виклали фото та відео, як тут з коліс розвантажують все для вбивства українців. Подяка пропагандистам за здану локацію від ЗСУ прилетіла швидко. Прилетіла в заправку, горить все. Офігеть, глянь, убігають всі. В районі Кремінної окупантам минулої доби не пощастило і вдруге. Росіяни на Уралі з'їхали з дороги та приховали військовий транспорт. Те, що не видно із землі, помітили аеророзвідники з повітря. Згодом і окупанти підтвердили, пересуватися на цій ділянці фронту немає на чому. Урал тепер, як і Москва, але на суші. Ну, в кабіні все виграло. Новий уже не новий. Разом з тим був знищений танк окупантів та кілька солдат армії терористів. Рашисти штурмували позиції українських військовослужбовців на Сватівському напрямку. Прикордонники бригади «Гвардія наступу» сталевий кордон відбили їх. Щонайменше 10 окупантів вже ніколи не наступатимуть. Ще два десятки стали 300-ми. Решта здійснили від'ємний наступ. Ворог намагався атакувати в районі Білогорівки та Серебрянського лісництва. По Невському, Білогорівці та інших прифронтових селах ворог відкривав вогонь із мінометів та артилерії. За попередніми даними, нових руйнувань не зафіксовано. На Авдіївському напрямку російську армію кидають на штурми. Зокрема, у районі Степового та Коксохімзаводу. Тисне ворог у районах Сєвєрного та Тоненького. Біля Первомайського окупанти не полишають спроб обійти селище з півдня та півночі. Тривають бої у районі Красногорівки. Це відео зняли бійці 3-ї штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Десантники відкрили вогонь по противнику ще до десантування з бойової машини. Вигрузка! Стань, земля вправо! За М-кою! За М-кою! Накид! Давай! Там наші спереду чи ні? Да! Давай вправо уходимо! У випаленій снарядами лісосмузі штурмовики з боєм зайняли ворожі окопи. Московити відступили. Під обстрілами перебували всі населені пункти вздовж лінії фронту. Через близькість до зони бойових дій оголошена обов'язкова евакуація дітей із селища Щербинівка Торецької громади. В Торецьку зараз важка ситуація. Постійні обстріли, летять фаби, артилерія працює, авіація. Звідси вивозили багатодітну родину. У родині два сина і три доньки. Найменшому немає і двох місяців. А за дітей не страшно? Страшно, але ніяк-то не реагують. Загалом із турецької громади необхідно евакуювати ще 77 дітей. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.